Як неодноразово зазначалося, захист Тимошенка вимагав лікувати колишню голову уряду за межами Качанівки в умовах спеціальної клініки. З моменту оприлюднення рекомендацій німецькими фахівцями, а це було 14 лютого, позиція Тимошенка була незмінна. Вона відмовляла вітчизняним ескулапам та не давала згоду на лікування. Сьогодні рішення про лікування поза межами колонії Юлії Тимошенка ухвалив генпрокурор України Віктор Пшонка, повідомляє прес-служба відомства. Вжити необхідних заходів доручено державній пенітенціарній службі та Мінохорони здоров'я. Захисник лідерки опозиції тим часом наголошує, Тимошенко має пройти лікування у клініці, яку визначать німецькі лікарі, які, власне, і давали рекомендації щодо її лікування. Про це Сергій Власенко заявив в коментарі агенції «Інтерфакс України». За його словами, захист не дасть згоди на те, щоб Тимошенко спершу перевели з колонії до будь-якого медзакладу, щоб вже потім визначити спеціалізовану клініку. У свою чергу прес-служба Мінохорони здоров'я поширила повідомлення про те, що пацієнтці рекомендують центральну клінічну лікарню «Укрзалізниці», розташовану у Харкові. Сьогодні МОЗ розповсюдив відеоролик, в якому розповідається про можливості цього закладу. Зокрема, акцентується увага на досвіді його фахівців у царині лікування захворювань хребта. Юлія Володимирівна безпосередньо дала згоду на проведення стаціонарного лікування. На сьогоднішній день, тобто, рішення таке є. І далі, після проведення консультації, яка вона передбачає ще здійснити, я абсолютно сподіваюся на те, що рішення буде прийнято і ми зможемо організувати все необхідне медичне забезпечення, все обстеження, лікування по всім абсолютно пунктам, яке визначено з фахівцями Міжнародної медичної комісії з залученням спеціалістів з Німеччини. Наскільки буде розрахований курс лікування і чи зможе Тимошенко відвідувати засідання суду по так званій справі ЄСУ, медики не відповіли. Можливість виїзду за кордон також поки що відкидається. Хоча якщо пацієнтка захоче порадити з німецькими фахівцями, українські колеги заперечувати не будуть. Розпочнуть лікування з обстеження. Лечение начинается с обследования, с уточнения диагноза, и в зависимости от этого предпринимаются коррекции тех или иных назначений, которые, по сути дела, схема которых уже ясна, она есть. Чи буде палата Тимошенко обладнана ґратами, також досі невідомо. Однак, за словами Раїси Моїсеєнко, в залізничній лікарні буде зроблено все необхідне. Наталія Білокудря, Юрій Васильєв, агентство телевидения новості.